Культурна підтримка від Феліпе Мартінеллі Брага. Підтримайте на Поясе Ігор Себарос. Що відбувається, це те, що найбільша вартість морського котика старше 16 років становить більше 300 реалів. Зареєстровано ще одну абсурдність цього уряду, майбутнього уряду Гільєрме Болсонаро. І затверджено повну вину його. Галіц Болсобіанко повинен відповісти з усією суворістю закону. І головне – отримувати ляпаси. Йо, чувак, раціональна мережа, радіо та телебачення, ти зрозумів? Щоб показати промову цього божевільного з Бразилії. Вмикайте! Будучи обожненими бразильцями, доброго дня, доброго вечора, поділіться у Фейсбук, залиште свій лайк і нарешті додайте наш відео в обране, адже це ще одне відео з соціальних мереж інтернету, добре? І щодо викликів, які нас чекають. У наступних місяцях, де ми будемо президентом. І все. Тепер ми зіткнемося з багатьма викликами, які він втілює. Ми бачимо це тут. Ах, тому що це написав екс-президент, давайте приклад. Вулиці Сан-Пауло – найбільше місто країни. Вони все ще з тими проклятими знаками 30-40, нічого такого. Швидкість до 275 кілометрів в год, принаймні. Принаймні, адже часи змінилися, чи не так. У Токантінсі їжа, шоколадні батончики ніколи не були такими маленькими та дорогими. Але коли ми знову будемо при владі, вони стануть вагою 350 грам. Повинні бути продані за менше, ніж 2 реали, і якщо скаржитися, піде до 375 реалів, ми також плануємо повернутися до Арбіс та його карамельному санінгу гаразд. І не стосовно, є продукти, які все ще надзвичайно дорогі, тому, говорячи юридичною мовою, як вони кажуть в Бразильській академії літератури, вже вистачає, наприклад, такі нещасні адаптери стандарту AX6906-1, що коштує неймовірно дорого. Підніміться на високе, де наречений пропонував нареченій з двома адаптерами розетки через їхню високу вартість. Це абсурд, що веде до цього несподіваного події. Вище згадані адаптери повинні бути продані за його ціну 98 центів, тому що 99 ще трохи дорого, га? Це дуже гаряче! Є такий маленький спрей для приватної прогулянки до ранку, що коштує більше, ніж... Той маленький фільм. Джуз також має бути проданий за максимум 4,00 реалі. А 23 центи менше! Ось так. І він прибував і неправильно вдарився. Є виклики, які треба подолати, і безумовно ми їх подолаємо. Президенте, як так? Залиште тільки на нас, Адела. Діалоги з Китаєм. Болівія і Венесуела. Скажи, як тобі це подобається? Розмови на папері, але ми будемо серйозно обговорювати зі Сполученими Штатами та Ізраїлем. Ні! А що в тебе, Фабрісіо? З усім, що є вашою виною, Мар'єль Качоро до Карфурта, нові ракети Лусія. Громадянин поруч навіть не може римувати. Будь ласка, зрозумій мене, молодчино, бо в студії така спека. Аранда. Громадяни Бразилії, давайте... Ой, чи ціни на штани знизяться?